Танковий дрифт, американські морпіхи і на морі, і на суші професіонали вищого гатунку. У Сніжній Норвегії вояки влаштували екстремальний заїзд на 62-тонному бойовому танку «Абрамс». Насправді, американці поєднали приємне з корисним у рамках навчання НАТО. Разом з норвежцями практикувалися у кермуванні панцерниками у суворих погодних умовах. Майстер-клас зі снігового дрифту скандинавські танкісти показували американським морпіхам на своїй машині 56-тонному «Леопарді». Ось такі вони натиски, стандарти. Це підсумковий спецкор. Рухаємось вперед. Повітряна атака. Невідомі дрони бомбили українські військові склади боєприпасів на Запоріжжі. Важке рішення. Щодо припинення своєї участі в коаліції, яка існувала. Самопоміч вийшла з коаліції, але Верховна Рада поки ще з більшістю. Рятують радикали. Плановий вихід. Понад сотню загиблих і десятки одиниць покинутої важкої техніки. Либо збіжати окруження, либо йти вперед. Політики. Почали гратися на війні в політику. Ну, іграйтеся. Рік тому дебальцівський виступ зрізали бойовики. Вже у серпні цього року українці зможуть їздити до країн Європейського Союзу без віз. Таку гучну заяву зробив перший віцеспікер Андрій Парубій. Верховна Рада сьогодні ухвалила решту так званих безвізових законів, яких вимагало керівництво ЄС. Це три документи – про агенцію з повернення незаконно виведених активів, про спецконфіскацію майна та зміни до закону про прокуратуру, які стосуються прозорості антикорупційної прокуратури. Всі три закони ухвалено саме у тій редакції, яку вимагав і Євросоюз. Тож усі безвізові умови парламентарі виконали. Завтра буде доповідь комісії, і фактично завтра має бути рекомендація про те, щоб Україна і Грузія отримали вже цього року безвізовий режим. По наших розрахунках, бо є певна бюрократична процедура, в серпні вже місяці українці мають безвіз їхати в Європейський Союз. Мінус 2 плюс 1 дорівнює коаліція. Такою математикою займалися сьогодні у Верховній Раді. Фракція «Батьківщина» ранкове засідання проігнорувала. Депутати залагоджували формальності із виходом з коаліції, про який оголосили напередодні. Юлія Тимошенко заявила журналістам, що сама на прем'єрське крісло не претендує. І для її однопартійців міністерські портфелі також не пріоритет. До б'ютівців сьогодні приєдналися самопомічани. На закритих зборах партії вони вирішили перейти в опозицію, назвавши те, що відбувалося під час відставки уряду, політичним блюзнірством і олігархічним переворотом. Але там, де для «Батьківщини» та «Самопомочі» вихід, Олег Ляшко намацав вхід. Каже, відчув, що країна в небезпеці і вирішив повернутися до коаліції. Тож, на тепер у лавах більшості блок Порошенка, Народний фронт та Радикальна партія. Теоретично у них понад 226 голосів. Треба починати створювати нову коаліцію, вносити нову кандидатуру прем'єр-міністра. У нас в парламенті давно діє успішна коаліція клептократична Україна. Ми тепер є в опозиції до неї. Ми готові брати участь у формуванні нової коаліції, у новій програмі дій, у формуванні нового уряду, який здатен вивести країну з прірви. Бойовики стягують у Петрівський район Донецька важку техніку, кажуть у прес-центрі штабу АТО. Місцеві мешканці повідомили нашим військовим про щонайменше 10 танків та кілька машин реактивного залпового вогню «Град». Усе це нібито для штурму Мар'їнки. Нам вдалося поспілкуватися з бійцями, які зараз перебувають безпосередньо у Мар'їнці. Вони кажуть, поки що про штурм не йдеться, утім обстріли з різних видів зброї не припиняються. Тим часом, після вчорашнього вибуху у Пісках вже двоє загиблих. Боєць, якого оперували напередодні понад 7 годин, помер уночі. Про це скоро повідомила головний лікар Селидівської лікарні Ніна Поречна. Ще один військовий вкрай тяжкими травмами доправлений у Дніпропетровськ. Нагадаю, троє бійців учора ввечері підірвались на міні поблизу Донецька. Вижив лише один з них. А біля Донецького аеропорту сьогодні поранили волонтера. Найімовірніше, хлопця підстрелив снайпер кулею калібру 7,62. Лікарі кажуть, пацієнт щасливчик, куля пройшла на виліт і волонтер вже самостійно пересувається. Під час цього поранення не було ушкоджено ні кістки, ні судини, ні, слава Богу, в нього буде все гаразд. Візуть. Так, саме так.
Невідомі атакували військові склади в Запорізькій області. Сталося це поблизу населеного пункту Вершина. Це 80 кілометрів від лінії зіткнення у зоні антитерористичної операції. Атакували нашу територію у глибокому тилу за допомогою безпілотників. За даними Генштабу, літальні апарати скидали запалювальні предмети на територію військового складу. Хто це міг зробити? Терористи з окупованої території чи ворожі диверсанти? Версія від Якова Носкова. Зараз ми перебуваємо за кілька кілометрів від військової частини, яка піддалася нападу. Далі проїхати неможливо, бо тут, по-перше, непролазна багнюка, а по-друге, дуже багато військових патрулів, які припиняють будь-які розмови на тему нічної агресії, вже не кажучи про інтерв'ю чи якусь телевізійну зйомку. Місцеві дуже налякані. Жителі найближчого до складів села кажуть, вибухи почалися о 21-й і не припинялися аж до півночі. Дивилась телевізор. А вже так громко, що навіть телевізор громче. Красні огні. Красні. А що там було іменно? Куйбишевський район розташований за сотню кілометрів від лінії розмежування. Над військовою частиною у темряві з'явилось кілька безпілотників. Один апарат здійснював підсвітку цілей, а інші почали скидати вниз запалювальні боєприпаси. Вони зайшли із сторони Куйбишева. Не зі сторони Донецька, зі сторони Куйбишева. Ну, наскільки звісно. Повезло те, що бліндажі були вкриті правильно, сохранення було все правильно, тільки спасло із-за цього. А так, взриви були, серйозні взриви. Внаслідок бомбардування виникло кілька джерел займання. Їх за кілька годин ліквідували самі військові. Для цього довелося застосовувати пожежний танк та велику кількість піска. Це були не коктейлі Молотова, використовувалися спеціальні предмети, які під час ударяння об землю вибухали. Потім через деякий час спалохували, і осередок возгоряння був радіусом від 5 до 10 метрів. І цей осередок взагалі неможливо було водою потушити. Під час застосування цих безпілотників особовий склад варти використовував стрілецьку зброю, вів вогонь по безпілотниках, але враховуючи той факт, що нічний час, і вони працювали на висотах до 400 метрів, я наразі не маю інформації, чи було пошкоджено або знищено хоча б один з цих безпілотників. На щастя, жертв вдалося уникнути. Одного бійця госпіталізували з опіками середньої тяжкості. У Генштабі припускають, найімовірніше вибухи справа ДНР чи російських військових. Такі речі є на зброєнні Росії, і цілком ймовірно, що саме диверсійна розвідувальна група бойовиків або російських військовослужбовців вчинили цей злочин. Жодних деталей розслідування ані в СБУ, ані у військовій прокуратурі не розголошують. Чи є підозрювані у наведенні безпілотників на ціль, так само лишається загадкою. Яків Носков, Андрій Хуповка, з Вершини, спецкор 2+2. Рік тому наші війська покинули Дебальцеве. Декотрі українські воїни, що вижили і вийшли з пекельного оточення, досі у строю. Більшість їхніх побратимів давно вдома демобілізовані, а ці й досі під Дебальцевим і мріють повернути місто під український прапор. З ними зустрілась Наталка Канагорна. Тоді йому було 26. Командир роти, позивний «Докер». Досі тримає позиції під Дебальцевим, вчить необстріляних солдатів і згадує бої за Дебальцеве як найгірше, що з ним траплялося у житті. Были и раньше плохие, воспоминания плохие, можно сказать, времена. Ну, Дебальцево перекрыло больше всех. Під час боїв втратили двох солдатів. Аби залишити живими всіх інших, молодому командиру довелося вести своїх пішки. Скритно, тяжело, пішком, тому що техніка вся була розбита. Танки по блокпосту їздили, ми спеціально чекали в окопах, поки не з'їдуть на позицію. І вже розстрілювали і мухами, і РПГ. Економім! Сидя спали, техніка була вся розбита. Круглосуточні обстріли, які не прекращались. У докера від Дебальцевого не залишилося хороших вражень. Коли проїжджали, то були вже одні розваліни, руїни. Але він досі поруч і серед тих, хто не дає ворогу йти далі, готовий прийняти наказ – йти вперед. Орєшек давав лише один шанс з 10, що вийде живим. 15 метрів, коли ця машина перевернулася, зірвалася, мабуть, страшно вже не було. Вже нічого не було страшно. Боїть серед тих, хто виходив останнім. Там колони розбиті були, знайшли двох парней. Забрали. Живих? Живих. Контужений один був, один там, його забули взагалі, його не перевірили, шнурками перематували руку. Не знаю навіть того пацана, але забрали. Після того виходу в нього залишилися звички.
всегда при себе последняя граната. До сих пор есть. Хоче, але не може вибачити ось за це все. Я отец русский. Но я їх не прощу. В бійця з позивним Орешек є мета. Йому в Дебальцево дуже треба. Там важлива справа. Положить цвіти, блін, на кожний. І наші ребята погибли. Майже весь склад його злої роти демобілізувався, але боєць знає, є одна точка на мапі АТО, яка може повернути на фронт всіх. Якщо буде приказ, і ми підемо на Дебальцево брати його. Просто наші ребята дзвонили, вони як волонтери навіть приїдуть, чисто поучаствовать в этом. Все переподбили мене, а наші пацани спасли, коли при обстрілах город Дубальцево. Попав під град. Його позивний – Сєпар. Він не показує своє обличчя, а тільки один рядок у паспорті – Дебальцеве. Під час штурму осколки поранили його в тулуб, ногу та руку. Він вилікувався і пішов до війська. Хоча зізнається, поки росіяни не рознесли його місто, йому до війни було байдуже. Я взагалі нічого не хотів. Тільки спокійно працював, у мене була робота, нормально гроші заробляв. Я проти війни був взагалі. А потім вже знову почалося штурм Дебальцево і все остальне. Це його місто рознесли вщент. Це він хоче додому сильніше за інших. Був город хороший, зелений, роботи було багато. Він дав собі обіцянку обов'язково повернутися додому під українським прапором. Коли в Дебальцево прийде Україна? Скоро. В цьому році прийде. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорошенко, Станіслав Киренчук, спецкор 2 плюс 2. Сімох невпізнаних бійців АТО поховали сьогодні у Дніпропетровську на Алеї Героїв. Замість рідних в останню путь їх провели небайдужі містяни. На табличках немає імен, лише номер та напис «Тимчасово не встановлений захисник України». Тіла цих воїнів доправляли до дніпропетровських моргів з травня по жовтень минулого року. Зовні загиблих неможливо було ідентифікувати, однак експертам вдалося виділити ДНК-профіль. Нині зістовляють його з даними кровних родичів. Наразі єдина база для всієї України працює. За час бойових дій з 259 воїнів, яких поховали на Алеї Героїв у Дніпропетровську, вдалося встановити імена майже половини. 104 з них вже перепоховали, тож правоохоронці вкотре просять усіх, хто нічого не знає про долю своїх зниклих рідних, здати зразки ДНК. На сьогодні остаются неустановленными 139 тел. Если фрагменты тел в стадии сильных гнилостных изменений, если это обугленные тела, то генотип выделяется не с первого раза, и это требует определенного времени. Но сама база работает, и мы видим результаты. Два роки минуло, а ГПУ все звітує. Тими самими фактами, відсутністю результатів експертиз та загальними підозрами щодо вбивць. Тоді, у 14-му, народне повстання, режим хотів зупинити шквалом вогню, і країна вперше заговорила про Небесну сотню. Але число покараних винних у трагедії мізерне. Є, щоправда, цифри, і їх озвучує відомство. 276 осіб звинувачує Генеральна прокуратура України у розстрілах, побитті і знущаннях з учасників Євромайдану та Революції Гідності. З 20 листопада 2013 року по 20 лютого 2014 року, за офіційними даними, загинуло 106 людей. Серед обвинувачених, окрім тодішнього керівництва країни, спецпризначенців і тітушок, є судді і прокурори. На лаві підсудних з київської спецроти «Беркуту» нині лише п'ятеро. Два десятки їхніх колег, а також замовники цього злочину, втекли з країни. На Майдані Незалежності сьогодні нова сцена і світлини Небесної Сотні. День пам'яті завтра, але майданівці вже збираються тут. З Грушевського до будинку профспілок, де була барикада, кульгає Дмитро Олещук. Граната впала біля ноги. І граната рванула, так що у мене було 4 рази провалів пам'яті. 57-річний Дмитро за останні 2 роки відвідав чи не всі лікарні рідної Івано-Франківщини та столиці. На Майдані він зазнав важкої контузії і надихався газом. У мене 5 пухлин одновременно вискочили. Фенолформальдегідна смола 12%. Тобто її висока концентрація може призводити в багатьох випадках до саме захворювання легенів. Формальдегідною смолою були начинені гранати, якими закидали протестувальників усю активну фазу протистояння. Ці спецзасоби силовикам як гуманітарну допомогу для боротьби з українцями надіслала Росія.
Сьогодні Генпрокуратура вкотре звітує про результати слідства усіх злочинів у центрі Києва з листопада 13 по лютий 14 років. Але нових даних – обмаль. Відомство у розстрілах і катуваннях звинувачує 276 осіб. Два десятки з них – замовники – Янукович і оточення. Безпосередні виконавці – київська спецрота «Беркуту». Це 26 чоловіків, які розстрілювали людей на Майдані. Більшість з них втекли з країни. У Генпрокуратурі кажуть, знайти їх наразі неможливо. Ані екс-президента, ані силовиків Інтерпол не оголошує у міжнародний розшук. Офіційна причина – в Україні втікачів нібито можуть переслідувати за політичними мотивами. Що стосується причетності до подій на Майдані, повідомлення підозру, категорично у всіх випадках є відмова у оголошенні в міжнародний розшук. Свій цьогорічний звіт сьогодні оприлюднюють і адвокати потерпілих та родин загиблих в Революції Гідності. Зізнаються, у 2015-му слідство таки просунулось вперед. У прокуратури наразі значно більше доказів усіх злочинів. Але методи роботи слідчих захисникам не подобаються. Масовий розстріл у нас зафіксовано 20 джерелами незалежними в повному від початку до кінця. Це дуже легко все буде перевіряти, тому що жодного злочину вбивства не вчинялось так, що злочинцю можна показати відео. Те, що слідство доведуть до кінця, не вірить і Дмитро Улащук. Всім нам відомо, керівникам Майдану, всі, хто був керівниками, десятники, сотники і так далі, це всім відомо, що це на даний час прикривається. Бо якби не прикривалося, за 2 роки вже посадити можна практично всіх і понаходити можна. Але попри втрачене здоров'я і відсутність покараних, майданівець ні про що не шкодує. Я хотів щось змінити. І не я один. Мар'яна Буха, Наталя Ярмола, Павло Бондаренко та Сергій Щекочихін. Спецкор 2+2. Трагічні події дворічної давності згадують у столиці. Перші герої Небесної Сотні загинули 18 лютого в Маріїнському парку на вулицях Грушевського та Інститутській. Біля входу в метро Хрещатик стояла одна з барикад майданівців. Під час жорсткого розгону євромайданівців на вулиці Інститутській утворилася страшенна тиснява. Скориставшись ситуацією, беркутівці цілеспрямовано почали калічити та вбивати активістів. Силовики кидали у натовп гранати та каміння. На цьому місці загинуло 2 людей. Десятки дістали поранення. Під натиском силовиків барикада протрималась лише 15 хвилин, проте дала змогу протестувальникам підготуватися і гідно зустріти чергову атаку беркутівців на підступах до Майдану. Нині люди моляться за загиблих та переглядають жахливі кадри смерті своїх побратимів. Була паніка, люди, була така тиснява, було вузький прохід, колюча проволока була, таке, ну, барикада була, розумієте? Нема куди тікати. Ну і почалась тиснява дуже сильно. Я переліз, ну, допомагав другу перелазити, ну таке. Там то, ну, загинули такі якісь, так? Так, звісно, багато людей. Офіс партії регіонів, столичні адміністрації та будинок профспілок. 2 роки тому, цього дня, ці споруди по черзі палали. Скільки людей тоді загинуло, точної цифри немає і досі. У будівлі, що були у вогні, життя поволі повертається у вигляді ресторанів та бізнес-офісів. Автомобілі преміум-класу б'ють на сполох. Їх чекає доля автівки, що стоїть у дворі. 18 лютого 2014 року спалахнув офіс партії регіонів. У будівлю спочатку зайшли активісти, потім звідти повалив дим. Слава Україні! Максим усе це фотографував, допоки не отримав межі очі кулаком. Професійно зацідив не просто тітушка. Безпосередньо працював на одного з депутатів партії регіонів. Був його помічником депутата. За 2 роки відновилися і око Максима, і офіс партії регіонів. Щоправда, каже охорона, регіонали звідси виїхали. Що скажу, в Ростов, мабуть. За офіційною статистикою, тоді тут загинула 1 людина. Найдужче палало в підвалі. Нині тут смачно пахне і грає музика. Тут ресторан. Можна поласувати, говорить реклама, європейською та російською кухнею. Зараз сюди прийде перву, палатки нас не спасуть. Активісти на Хрещатику вирішують удруге захопити будівлю столичної адміністрації. Тут теж починає горіти. Майданівці підпалюють ворота, бо думають, що у дворі силовики. Ворота столичної адміністрації палають уже хвилин 10. Що вогонь не перекинувся на будівлю, рятує те, що арка кам'яна. Тоді ніхто не постраждав. Усі люди залишилися цілими. Та й з аркою, яка палала, практично нічого не сталося. На неї донині ніщо не впливає. Он в країні на фінішній прямій декомунізація, а на арці столичної адміністрації рясно зірки і серпи з молотами.
Майже опівночі запалало на Майдані. Зайнявся будинок профспілок. Будівля загорілася одночасно в кількох місцях і на кількох поверхах. Згодом прозвітують у прокуратурі. Тоді говорили про десятки живцем згорілих людей. Втім, на сьогодні вдалося встановити загибель двох осіб. Винуватця немає. Тут демонтовано по максимуму все, що потрібно було демонтувати. Свою частину будівлі демонструє Федерація профспілок. Тут поступово здирають штукатурку, замінюють покриття. Планується в кінці февраля демонтаж інформаційного табло здання на башні Дома профсоюзів. Завершити відбудову планують до кінця 2017-го. Зовні запевняють, буде такою ж, а що всередині, це вже не до них. Діда. Як усе палало й досі ночами сниться Олександрові. Він останнім покидав один із верхніх поверхів будинку профспілок. На Майдані Незалежності не був уже з рік. Якби я там був, я б спалив би ще раз той будинок профспілок разом з цим рестораном. Ви розумієте, зробити ресторан на крові, там же люди загинули. Дядю Сашу аж тіпає від згадки, що на першому поверсі хотіли відкрити кафе з караоке. Після всезагального обурення кафе виїхало, приміщення опечатали. Завісили від людського ока і два незаконно надбудованих поверхи. Їх ще позаторік зобов'язали знести. Чому це не роблять? Керівництво столичної профспілки відмовилося коментувати. У столичній адміністрації відписали, що за процесом демонтажу має стежити архітектурно-будівельна інспекція. А там повідомили, що була заборонена перевірки, тепер мораторій скінчився, але уже ніхто нічого не просить перевіряти. У будівлі профспілок після відновлення обіцяють виділити кімнату під музей пам'яті кривавих подій 2014. Інна Боднар, Антон Страшко, Спецкор 2+2. Винесли все. Мисливські угіддя Януковича вщент розграбували невідомі. З так званої Хонки-2 будинку екс-президента втікача на березі Київського моря поруч із селищем Сухолуччя, що під Києвом, мародери вивезли усі дорогі меблі, величезні плазмові телевізори, вибили елітну сантехніку, відкрутили навіть розетки. Кудись зникли і тисячі диких звірів. Залишились тільки кілька десятків косуль і оленів. Угіддя Януковича займають 30 тисяч гектарів. Їх виявили активісти Майдану 2 роки тому. Землю із десятками дерев'яних альтанок планували передати лісомисливському господарству під заповідник. Втім, за 2 роки чиновники так і не надали об'єктам статусу державного. Якийсь час їх охороняли бійці батальйону «Київ-2», а що сталося далі – невідомо. Розкрадені садиби Януковича виявив комендант Межигір'я 2 дні тому і повідомив у Генпрокуратуру, але 2 слідчих приїхали на місце лише сьогодні. Поглянувши майно, заявили, що в ГПУ нарешті розпорядились приміщення опечатати і віднині взяти їх під державну охорону. В головному будинку лишилось лише 3 стула, диван. 4 стола. Не за день було зроблено. Ну, слідів жодних немає. Ну, це було відкрито. Уже почався вандалізм, тому що от вже просто каменюкою вибили двері. Щоб це все вивезти, треба було з десятки вантажів. Якщо ми говоримо про фури, яка має в середньому там 90 кубів, то це як мінімум 10 фур. Явно це навіть не тиждень розбирали. Це систематично на протязі. Причому це нам одна група така, яка масштабно все, а інша, яка напевно ще добирали. Ну там чи місні якісь жителі, чи хто. Повітряний простір на території тимчасово окупованого Криму залишається закритим. Інформацію неправильно зрозуміли журналістів закордонних ЗМІ. Євроагентство з авіабезпеки польотів справді офіційно дозволило польоти, але поруч із Кримом. Лише над західною частиною Чорного моря. За словами міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, керівництво «Украероруху» 14 місяців добивалось відновлення польотів по цих коридорах, оскільки це зменшить витрати авіакомпанії та збільшить доходи державного підприємства «Украерорух». І сьогодні такий дозвіл Україна отримала від Європейської агенції з авіаційної безпеки вже офіційно. Хоча насправді, переконує керівник «Украероруху», обидва повітряні коридори, про які йде мова, для України не нові. Їх відкрили ще торік, а от повноцінно вони запрацюють лише від сьогодні.
Мова взагалі не йде про польоти над Кримом. Інформація стосується того, що по двом маршрутам у західній частині Чорного моря ЕАЗА дає позитивний висновок щодо виконання польотів. Насправді ці маршрути були вже відкриті Україною в серпні минулого року, і ми вже виконували обслуговування повітряного руху на цих маршрутах. Але воно було дуже обмежено, тому що усі користувачі чекали офіційного визнавку Європейської агенції з безпеки польотів. На Дніпропетровщині впіймали вбивцю, що втік із зали суду міста Марганець. Одразу після виголошення вироку 50-річний Сергій Чернишов мав сісти на 10 років за вбивство. Натомість чоловік просто вибіг на двір та сів до машини сина. Відстрілюючись, вони втекли у невідомому напрямку. Шукали їх 8 днів і напередодні ввечері таки знайшли. Понад тиждень вони просто жили у хаті знайомих на малій батьківщині втікача. Поліція разом із спецпризначенцями провела операцію і затримання. Не успели они оказать какого-либо сопротивления. Дом, в котором они находились, был полностью окружен. Да, они пытались там выйти через окна, но шансов, скажем так, у них не было, поскольку операция была достаточно подготовлена. Виховувати захисника. У Києві беруться за модернізацію класів, де учні старших шкіл вивчають предмети захисту вітчизни та медичної підготовки. Перший крок. У школи столиці планують повернути тири, бо збереглися вони не скрізь, а раніше були невід'ємною частиною програми з підготовки юнаків. Думають чиновники і над тим, як загалом вдосконалити вивчення предмета. Воєнні дії на сході України змусили їх переглянути навчальну програму і констатувати, патріотичне військове виховання школярів майже на нулі. Про те, як діти проводжали Володимира, шкільного викладача з захисту вітчизни, на схід, боронити її, учителю згадувати важко досі. Володимир Васильович, пообіцяйте, що ви повернетесь живим. Я йому дав таку обіцянку. Він прослужив в АТО понад рік, а як повернувся, одразу пішов до рідної школи. Клас у нас невеликий. Він іде окремо. За дверима із табличкою «Кабінет захисника вітчизни». Усе за допомогою чого він роками пояснював школярам, як боронити Україну. Користуватися приходиться, ще скажемо, старими радянськими плакатами. Користуємося дерев'яними макетами, які є у нас. Це, скажімо, РПК, автомати Калашника, це іде РПГ. Соромно показувати, все в нас тримається на проволоці. З нового хіба підручники і прапор. Його Володимир приніс сюди з військового шпиталю. Викладати так, як викладав колись, це просто нереально. Це знущання буде над собою, над дітьми. Я привіз із собою ті речі, які зі мною були на сході. Це бронежилет, каска. Їм показую, як правильно займати позиції для стрільби з коліна, для стрільби лежа, як пересуватися. Сьогодні тренуються складати і розбирати автомат. Потім трохи теорії. Учні кажуть, тепер вони інакше дивляться на урок. Він нас як команду збирає. Ні в одній книжці не буде такого, як він нам розказує. Це корисніше намного будь-якої теорії. Фаховий військовий як учитель – ідеальний варіант опановування цього предмету. Не вистачає тільки бази. У школі, де викладає Володимир, немає тиру. Це колись вони були обов'язкові для всіх навчальних закладів. У Києві зараз трохи намагаються виправити ситуацію. За 3 роки обіцяють обладнати понад 500 шкільних стрільбищ. Цей шкільний тир з 30-річною історією тримають у бойовій готовності за рахунок батьків-школярів. Поцілити влучно тут намагається 10-класник Валера. Можемо прямо у школі готуватись, наприклад, до змагань із стрільби. І більш готовими будемо до армії. Останнє в Україні вимога часу. Про те, що захисник вітчизни не пустий звук. В Міністерстві освіти замислилися після початку війни на Сході. Взялися підправити основи, а натрапили на глибоке провалля. Не вистачає макетів не тільки зброї, а макетів цих щодо вивчення основ медичних знань. Як правильно навкласти звичайний згут. І викладання цього предмету є проблематичним, коли не читає фахівець. Зазвичай це вчитель фізкультури або трудового навчання. Аби хоч якось зарадити, в школах збільшили кількість годин вивчення предмета. Тепер 2 уроки на тиждень. Поки десь думали, батьки і вчителі діяли самостійно. У цій чернівецькій школі навесні облаштували той таки тир за власною ініціативою. Викладає полковник Збройних сил. Влучності вчаться навіть дівчата.
Стрельба увлекла вот с самого первого занятия по предмету защиты Отечества, как только открыли тир. Детей зарозохочуємо в першу чергу тим, що можемо. Вручаємо грамоти, дипломи. От, тільки на методооб'єднанні минулого раз презентувався значок відмінник захисту вітчизни. Тир не тільки для своїх, ним вирішили ділитися. У некласні години тренуватися тут дозволено учням інших шкіл. Людмила Бадалян, Дмитро Большаков, Денис Савченко, Олег Тудан. Спецкор 2+2. Дякую, що були з нами. Гарного настрою та сил. Переможемо!